У Львові є багато, давайте будемо з неї варення консервувати. 500 голівок відірвали і з них пелюстки повитягали. Пелюстки потрібно добряче промити і підсушити. В кастрюлю викладаємо пелюстки і 15 штук вишневі листки. З двох лимонів цедру натираємо. Білу частину чистим і м'яку ж кубиками нарізаємо. 1,5 літра води вливаємо. 10 хвилин варимо, проціджуємо і на сутки настоятись залишаємо. Потім 1,5 кілограма цукру всипаємо, годину варимо і в стерилізовані банки розливаємо. Наше вареничко тепленькою ковдрою вкриваємо.